Как тебя зовут? Меня зовут Илья. Сколько тебе лет? Мне 23. 23 выглядишь моложе. Это, наверное, из-за формы, да? И из-за этого игрушечного автомата? Мабуть. Скажи, Илья, а кто ты по профессии в гражданской жизни? Я працював финансовым аналитиком. Ух ты! Понятно. А что ты здесь делаешь? А тут мы захищаем рідне місто від окупанта. Что ты хочешь сказать киевлянам, украинцам, своей семье? Я хочу сказать словами Тараса Шевченка: боритеся, поборете, вам Бог помогает. Мы на своей земле, и наша країна найкраща. У нас дуже згуртований народ, и нас неможливо перемогти. Хочу сказати українцям, що цініть своїх близьких, бережіть кожного. А что бы ты хотел сказать? Хочу сказати українцям, що наша країна, вона більше не буде такою, як вона була колись. А вона буде набагато кращою. І ми її з вами зробимо. Что хотел сказать врагам? Ворогам я хочу сказати, що думайте головою, аналізуйте і не слухайте телевізор, тому що вас просто кидають в розход. Вас просто кидають. І не обирайте гроші за життя, вибирайте життя. Це не ваша війна, і для вас немає сенсу йти сюди. Ви в будь-якому випадку, якщо ви прийдете сюди, ви тут ляжете. Ми боремося за свій дім. Слава Україні!